Тарас Шевченко, заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на вкраїні милій. Щоблани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море, кров ворожу, отоді я, і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропите. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.